Тут ходять такі чутки, що нібито намагається українська виконавча влада, ну, перш за все, Офіс Президента, знайти шляхи контакту з Трампом і його оточенням в плані зараз виділення допомоги Україні, бо тут, в будь-якому разі, Україна в цьому зацікавлена прямо, бо ми під загрозою з боку агресора Російської Федерації. Чи можливі такі контакти і, знову ж таки, чи можливі, чи є можливість того, що в Офісі Президента могли б знайти, або через якихось своїх посередників, яких вони залучили б, могли б знайти точки дотику із Трампом в цьому важливому, ну, життєво важливому для України питанні? Безумовно, намагатися необхідно. Я завжди казав, що якою була б нескладною ситуація, не треба бути фаталістом і не треба здаватися. Тобто треба намагатися навести мости. З Трампом це надзвичайно складно, враховуючи, ну, скажімо так, м'яко кажучи, волатильність його характеру, плюс те, що у нього безумовно залишився неприємний осад після першого імпічменту, там, де в центрі звинувачення була Україна. І я думаю, що він це не забув. Тобто треба намагатися, наскільки це можна, може бути успішним. У мене є серйозні сумніви, тому що Трамп, перш за все, орієнтується навіть ні на інтереси Сполучених Штатів, республіканців, це третє, друге місце, а головне – це Дональд Трамп. Так що він буде виходити з того, що вигідно йому. Тобто єдиний, скажімо, як на мене, такий аргумент, який може спрацювати, це спробувати його упевнити в тому, що це вигідно Трампу. Ну, як ви розумієте, зробити це достатньо важко.